Іван, привіт, слава Україні. Героям слава, вітаю. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Беру інтерв'ю у півзахисника команди «Енерго». Безперечно, претендента на звання лева сьогоднішнього матчу. Забив гол, віддав дві гольових передачі і в цілому гра. Як в тебе, так і у вашої команди заперечень взагалі ніяких немає. Скажи, будь ласка, завдяки чому ви здобули сьогодні 3 очки? Що стало ключовим в сьогоднішньому матчі? Можливо, те, що у команди суперника не зібрався повний склад і вони були сьогодні взагалі без своїх лідерів? Знову ж таки, хочу наголосити на тому, що грає команда, тому саме завдяки збору, саме завдяки правильному настрою, дисципліні сьогоднішній і в матчі, і в передматчевому зборі ми налаштувались правильно на матч, ми налаштовувались дійсно на перемогу, налаштовувались на серйозний бій, і ми його дали, ми впевнено реалізували свої моменти і кожен момент старались допрацьовувати в захисті. І завдяки нашому тренеру правильним установкам, правильним тактичним деяким нюансам старались вибороти свої 3 залікові бали і впевнено їх забрали сьогодні. На рахунок MVP сьогоднішнього матчу, я думаю, заперечень ніяких не буде. Сьогодні твоя кандидатура в топі, скажімо так. Сьогодні я буду скромним, тому я погоджуюся. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Республіка все одно виграла. Дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті. Дякую. Щасливо.